Петра Щільника, який недавно повернувся з Майдану. Слава Україні! Перед тим, як почну, хочу вшанувати хвилиною мовчання моїх друзів, що померли. Як вже сказали, я повернувся в п'ятницю з Майдану. Мене, я там хотів залишитися, але мені отаман каже, в тебе робота в Канаді. Один лист хочу прочитати від старшини козацтва. Звернення до іммігрантів, діаспори України, Канади та інших. Від козацтва України Майдан Київ. Наша Україна в небезпеці. Вирішується доля і будучності. Кожен, хто вважає себе зараз українцем, зобов'язаний боронити і допомагати їй, щоб не було вам стидно повернутися до неї. Підписано старшиною козацтва Мангалем 22 січня 2014 року Майдан Київ. Другий лист хочу прочитати, це від доброї моєї знайомої, вона з Мінська. Вона написала цей лист, щоб ви зрозуміли, щоб Україна не переробилась на другу Білорусь. Вітання нашим друзям і побратимам-українцям, які знаходяться за межами своєї країни. Зараз триває тяжкий час, коли вирішується не тільки доля України, але й загальне існування українців як нації. Бандити, які захопили владу на нашій землі, ненавидять все українське, зневажають нашу історію, культуру тої великої держави. Не дай Бог! Мужні хлопці, які змагаються зараз за свою країну на Грушевського, втратять свої позиції. Тоді Яник з наказом Москви залє кров всю Україну. Почнуться масові арешти, репресії і навіть вбивства. В державі пануватиме повний тоталітарний режим. Прослідувати будуть кожного громадянина. Майдан вже ніколи не збереться. Щодо вас, дорогенькі мої, в імміграції, закликаю вас вийти на вулиці, звернутися до громадських організацій по захисту прав людини. Поясніть політикам, що зараз відбувається в Україні. Це дуже-дуже серйозно. Існує загроза Третьої світової війни. Сьогоднішнім станом ціни на нафту і газ падають. Щоб вийти з тої кризи, Путін може почати нову війну. Для Росії стан війни – це незвичайна практика. Афганістан, Чечня, Грузія. Тому закликаю вас, толерантних, сонних людей, прокиньтесь. Докладно розглянути українське питання і перше за все почати діяти. Повторяю, це дуже-дуже серйозно. Український народ талантний, гостинний, відважний, гордий. Українці заслуговують найкращої долі. Я пишаюсь, що вживу між такими людьми, з вірою в серці, мрією свободи, разом з вашою підтримкою ми переможемо. Слава Героям України! Слава! Підписано дівчина з Білорусі. Живе Білорусь! Це ж мій друг, кого вбили вперше, і там був на фоці з ним. Що хотів, коротенький вірш я прочитав. Україна має бути вільна. Заради тих, хто вийшов за неї на смерть, бо нація стає тоді сильна, коли надія, віра і народ бере верх. Слава Україні! Слава! Молодець! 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 Дуже дякуємо! Тепер до слова попрошу Мілю Байрачну, студентської організації СУСК. Слава студентам! Дорогі, під час цього тижня багато мене питали, чому ситуація в Україні така важлива нам в Канаді? Ми тут переселилися, я тут народжена, мої батьки тут народжені. Багато кажуть, це не є наша боротьба, ми канадійці. Чому це важливе? Боротьба, яка сьогодні продовжується в Києві, також наше змагання. Якщо наші предки не виїхали з батьківщини давно тому, ми би також боролися б за свободу в Україні і за нашу майбутність. Уявіть собі,
Активіст, який сидить в тюрмі. Активіст, який був побитий. Активіст, який помер на Майдані. То міг би бути один з нас. Ми в діаспорі маємо вибір сьогодні. Ми можемо заплющити очі і не звертати ніякої уваги. Або ми можемо взяти активну роль в майбутності нашої батьківщини. Це наш обов'язок. In recent weeks, I have been asked, why does the situation in Ukraine matter so much? I was born here in Canada. My parents were born here. I am not a citizen of Ukraine, and I have only visited the country twice. People have told me, this is not our fight. We are Canadian now. Why is this so important to you? Because the fight that is happening in Kyiv is our fight. Not left at various times in the past. We could have been on those barricades. It could have been our families attacked and tortured by the regime. It could have been one of you standing here, killed by Berkut. We are bound to Ukraine by a common thread that cannot be broken by immigration. We are fighting this fight because we care about the survival of the country we come from. They are fighting because they have no other choice. They fight for the very survival of Ukraine. Ukraine has braved the horrors of the Soviet Union and its predecessor, the Russian Empire. Survived genocide, 2 world wars fought on Ukrainian soil, countless tyrants, invaders, and regimes seeking to instill their own will on the people. Ukraine has survived all this, and there is no going back now. Or we can take an active role in helping shape the future of a country where we came from, whether it was 5 years, 50 years, or 100 years ago. I stand before you today and say, it is our moral obligation as Ukrainian Canadians, just as the people on Maidan, we cannot turn our backs on them. To Kyiv I say, ми з вами, разом до кінця, слава Україні! Слава Україні! Чула про загибель цих хлопців, подумала я про їхні мами. Я хочу, щоб ми разом заспівали «Виростеш ти, сину». Виростеш ти, сину.